Олександрійка Наталія принесла до Центру дитячої та юнацької творчості з десяток книжок. Всі написані російською мовою. А саме у цьому закладі працює один з пунктів прийому ворожої літератури, яку потім здадуть на макулатуру. Побачила повідомлення молодіжного парламенту про збір літератури, російськомовної літератури, вирішила зібрати вдома все, що є, і принести сюди. Так як знаю, що кінцевий результат – це буде допомога нашим ЗСУ. Так, Олександрійка вже позбулася літератури, написаної мовою окупанта. Зробити це можуть інші містяни в рамках акції «Ворожу літературу на макулатуру». Її ініціаторка – депутатка молодіжного парламенту Валерія Байсак. Для мене цінність російської літератури вимірюється в кілограмах, тому що це культура, яка була насаджена в Україні, яка Україну русифікували. Тому ми повинні звільнити місце для чогось нашого, українського. І я вважаю, що ця акція може допомогти як і сфері культури, так і волонтерству. Ініціативу молодих парламентарів підтримало керівництво міста і допомогло організувати пункти прийому ворожої літератури у міських закладах освіти. Пункти розташовані майже в будь-якому мікрорайоні міста. Це найбільші освітні заклади та деякі дитячі садочки. Книги можна принести в ці пункти з 14 до 16 години. Вони працюють в будні дні. За бажанням всі можуть долучитися до даної акції. Подібні акції проводяться й в інших містах. Українці активно відмовляються від ворожої літератури. Ми вирішили запозичити цю акцію з деяких міст, наприклад, Київ, Львів, Ужгород. Ми вирішили, що наше місто теж може здати дуже багато російської літератури на макулатуру. Загалом у місті працює 10 пунктів прийому, а сама акція триватиме до 23 лютого. Приносять переважно книжки радянських часів. Це вже такі ветерани книжки, багато книжок російських письменників, є і зарубіжні, але книжки вже в поганому стані, і це також шанс для дітей просто позбутися сміття вдома і допомогти чимось суспільству. Прийматимуть у пунктах все, що написано російською, а кошти, виручені від здачі макулатури, спрямують на потреби захисників. Гадаю, в багатьох олександрійців у домашній бібліотеці пилиться на полицях чимало російськомовних видань. Знайшлися такі і в мене. Тож, вважаю, настав час позбутися цієї ворожої літератури і відправити її туди, куди треба, на макулатуру. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.